У Харкові невідомий кинув гранату у відчинене вікно автомобіля. Від вибуху постраждав 45-річний гравець харківського аматорського хокейного клубу Олексій Тараненко. У непритомному стані чоловіка доправили до лікарні. Зараз він у реанімації. Нападника знайшли по гарячих слідах. Ним виявився 33-річний безробітний харків'янин. Поліції він пояснив, що гранату знайшов на вулиці, не знав, чи справжня вона, і вирішив пожартувати, кинувши у вікно першої ліпшої автівки. Нападника суд лишив під вартою. Кримінальне впровадження відкрили за статтею «Замах на вбивство». Покарання до 15 років за ґратами.